Російські війська продовжують масово обстрілювати житлові райони українських міст та селищ. Під вогнем минулої доби перебували 7 областей. Ворог застосовує реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію, балістичні ракети. Також активно використовуються заборонені боєприпаси. Українська влада, міжнародні організації звинувачують Росію у вбивствах мирних жителів та у порушенні законів та звичаїв ведення війни. Одне з основних звинувачень на адресу Росії – цілеспрямоване вбивство цивільних. Знаєш, якщо не боротися зі шкідниками, то не буде врожаю. Але я запитую себе, чи є в мене право її знищити? Дивне слово придумали. Шкідник. Це припускає, що ця істота нікому не потрібна. А якби запитати її, то вона б поставила запитання у відповідь. А навіщо тоді потрібна людина? А пам'ятаєш, як торік тобі сподобались ці яблука? Ще до війни. Зараз я хотів би багато чого змінити. Тепер я розумію, що дуже часто був неправий. Гордість, егоїзм. Ти не смійся, але останнім часом у мене в голові
думки, яких раніше ніколи не було. Як би сказати, я відчуваю повну безпорадність. Як зрозуміти, що вибір зробив ти, а не обставини? Я не можу впливати на події. І чи взагалі існує тоді свобода волі? Знову прийшов. Я хочу на фронт. Ви приймаєте ліки? Так. От і лікуйтеся. Але мені вже краще. Вам зараз не можна довірити зброю. Ваша психічна хвороба нікуди не ділась. На кого мені ще спрямувати зброю? Я знаю, ти б цього не хотіла, та всередині мене дірка, яка заповнюється ненавистю. Чому ракета прилетіла тільки в тебе? Лише наш дім, наш город мене хоч якось відволікає. А як мені жити далі? Я не можу тебе повернути, я не можу помститися, я... Не можу більше радіти, я не можу любити. Що мені залишається? Терпіти. Терпіти. Я іноді бачу тебе. І тоді мені здається, що весь світ навколо мене зникає. Але потім я розумію, що тебе вже нема. Можливо, це хвороба. Але дивлячись на те, що відбувається навколо, мені здається, що божеволію не я.